Кожен четвертий випускник школи хоче виїхати за кордон. Про це свідчить дослідження Міжнародного фонду. І я не можу не довіряти міжнародним фондам. Знаєте, це не місцеві соціологи, навіть в міжнародних інститутах, які працюють, соціологічних, такі серйозні. А дослідження роблять такі, як, знаєте, при партії. Там, чуй, зволіте, то такі результати і будуть. От провели дослідження, четверть випускників шкіл хоче виїхати за кордон. Половина майже не вірить в майбутнє України, і настрої в них такі песимістичні або ну не оптимістичні прям вкрай. Я коли опублікував вчора цю новину, ви знаєте, багато людей понаписували, що четверть це ще, напевно, і такі... Прибарвлені цифри. Насправді, ймовірно, і більше. Подивимось, цього року буде вступна кампанія, і ми побачимо, як буде збільшуватись чи зменшуватись кількість вступників. Адже цього року хочуть змінити правила вступу, і ті, хто вже здобували певний рівень, не будуть мати відстрочки від мобілізації, якщо вони знову вступлять, ну, умовно, знову на бакалавра. І це реально покаже, скільки ж взагалі вступників в Україні. Те, що ось проспектом Берестецьким, він же Перемоги, курсують щодня автобуси і курсують в сторону Житомира і туди до кордону, я вам вже розповідав. І там всередині цих автобусів, бо ми колись до Львова їздили, і там всередині автобусів купа мамочок з дітьми, це не діти, це юнаки. Ну і дівчатка такого віку також. Юнаків, дуже багато юнаків. І дівчаток також. І ці діти не повернуться, тому що вони там закріплюються, а потім розповідають, що Україна втратила. Насправді це їх аргументація, але те, що молодь ось так налаштована, це проблема також і, на мою точку зору, Міністерства культури, інформаційної політики, яке, до речі, шрифтами займається. Попереднє відео, подивіться, чим займається міністерство. Шрифти розробляють. В той час, коли мали би працювати над інформаційною складовою, не ідеологічною роботою, знаєте, от листи в заклади освіти, а роботою такою, щоб громадяни, осі юні, хотіли бути в Україні. А не бачили все, що вони бачать, чули те, що вони чують, і в результаті все, що вони хочуть, виїхати. І вони не повернуться. Ніколи. Телеграм-шапці профілю, там докладніше про це дослідження. Там багато цікавого.